17 серпня у Великій залі будинку Рад на семінар зібралися бухгалтери, представники Пенсійного фонду України та працівники Фонду соціального страхування. Предметом розмови стали електронні листки непрацездатності, або ж, які ще минують, є лікарняні. Починаючи з серпня, їх вже активно впроваджують на тернах України, а з вересня має повноцінно запрацювати єдина база є лікарняних. Перехідний період зараз у нас іде по 1 вересня. З 1 вересня планується повністю вже, що запрацює цей електронний листок непрацездатності. Ну, будемо думати все ж таки, що він запрацює своєчасно і все буде добре. Заходи проводяться в нас зараз по всій Черкаській області, проходили і в Звенигородці, проходили і в Умані, тобто візді Пенсійний фонд, де є участь, проводить фонд соціального страхування, проводить свої семінари, ми стараємося взяти там участь, щоб так само донести нашим бухгалтерам про те, що ну як потрібно з цим всім працювати, щоб наші люди не втрачали оці самі копійки. Отримують копійки, щоб вони їх так само не втрачали своєчасно, і вони їх отримали. Лікар, потім йде Пенсійний фонд, потім йде соцстрах. Допомога в чому буде іменно від бухгалтерів в даний випадок? Це тим, що нам треба просто вивіряти наш реєстр застрахованих осіб і вивести на ідеальний рівень, тому що в планах Пенсійного фонду, що наш реєстр застрахованих осіб будуть використовувати всі служби. Всі служби, так само і міграційна, і міліція, тобто всі. Ми хочемо зробити наш реєстр основою, де буде зберігатися вся інформація по кожній людині. Тому дані, які вносять в електронний реєстр застрахованих осіб, ретельно перевіряють. І якщо виявляють певні невідповідності, то людину просять додатково заповнити анкету задля уточнення даних. Дуже багато так, що у нас на веб-порталі, ви ж розумієте, що реєстр страхувальників, ми заповнюємо ще тільки. Застрахованих осіб ми заповнюємо ще тільки. Є дуже багато, що немає паспортних даних. Дуже багато ми вже стикнулися до цього, до нашого МОЗа. Ми співпрацювали з страхами, зараз співпрацюємо із центром зайнятості. Тобто люба людина, яка стає на облік центру зайнятості, вона автоматом витягується вся інформація з нашого реєстру. Так само, якщо щось десь пішла якась невідповідність, так само паспорт, наприклад, в центрі зайнятості помилилися в нас. Тобто ми вишуковуємо тоді оці всі проблеми, ми розбираємося з кожною ситуацією окремо. Так само і тут. Поки до вас дойде лікарняний, він вже до вас дойде ідеальний. Тобто він завантажений. Якщо, звісно, повідомляє вам ваш найманий працівник про те, що я відкрив лікарняний, а він вас в течение суток не впав, значить, звісно, це вже є проблема у лікаря. Ми вишуковуємо цю проблему. Дуже багато, я вам кажу, ми після центру зайнятості дуже багато направляємо людей на подачу анкети. Тобто повідомити своїх, це не є щось страшне. Звертається найманий працівник до нашого відділення налогів, нашого відділення обслуговування громадян, і там подає анкету. Про собі саме головне – це мати паспорт і ідентифікаційний номер. Тому нічого не бійтеся. Якщо, наприклад, вам перезвонили, ми будемо ще якось і вас все-таки задіювати в цій ситуації. Тому якщо ми, наприклад, позвонили і попросили вашого найманого працівника, зв'яжіться з ним і повідомте, що йому потрібно підійти і подати анкету, будь ласка, хай це зробить, тому що він в цьому буде зацікавлений. Він зацікавлений, щоб в нього впав правильно лікарняний лист, тому що, значить, десь якась інформація по ньому пішла по іншій людині. Тобто, ви розумієте, що стиковка йде трьох складових. Ще раз наголошую, це прізвище, ідентифікаційне і паспорт. Електронний лікарняний, як і лікарняний в паперовій формі, є підставою для звільнення від роботи, оплати перших 5 днів тимчасової непрацездатності, а також звернення за допомогою до Фонду соціального страхування. Загалом процедура створення е-лікарняних не є складною. Наш пацієнт приходить до лікаря, і лікар створює медичний висновок. Все починається з медичного висновка. Тільки створився медичний висновок, все нормально, створився зразу лікарняний листок. Тільки лікарняний листок створився, він одразу потрапляє до вас на сторінку. Він одразу потрапляє найманому працівнику на сторінку. І ви вже можете відкрити, він вам перезвонив, сказав, я відкрив лікарняний лист. Йому, до речі, буде приходити смс-повідомлення найманому працівнику про те, що його зареєстрували, є здоров'я, по-моєму, як так називається їхня програма медична, про те, що він відкрив лікарняний лист. І потім так само прийде смс-повідомлення від Пенсійного фонду про те, що лікарняний лист вже є в реєстрі застрахованих осіб. Переглянути е-лікарняні страхувальник зможе в особистому кабінеті з використанням веб-порталу Пенсійного фонду України в пункті меню «Мої листки непрацездатності». Щоправда, роздрукувати електронний листок непрацездатності поки неможливо, хіба що попередньо зробивши скрін екрана. У нас по Черкаській області вже створено 706 лікарняних листків електронних.
і скасовано тільки всього-навсього 85. Це мало. У особистому кабінеті можна перевірити і свій страховий стаж. Це, з одного боку, дуже зручно, а з іншого, кажуть бухгалтери, досвід роботи свідчить, що потрібен певний час, аби система запрацювала злагоджено і без збоїв. Я думаю, що буде складніше, так кажучи. Тому що, по-перше, лікарі у нас не настільки грамотно будуть нам оце впроваджувати. По-друге, дуже багато, знаєте, як речей, які від нас не залежать. Це від лікаря, від кадрів, від інформації в пенсійному фонді. Раніше принесли бумажку, і я як бухгалтер, там від мене багато що залежить. Мені підтвердили стаж, там кадри і все. Тепер буде складніше це все стикувати. Поки воно може налагодитися, буде добре, але поки це налагодиться, це буде складно. Я думаю, що буде легше, але треба час для того, щоб ще все це переварити і навчитися. Та і все посили, не те вивчали.